на 101 і 8 FM. Програма, яка знайомить вінничан з популярними і маловідомими рок-гуртами. Крок у рок. Можливість поринути у світ сучасної музики, познайомитись з її виконавцями, провести час з задоволенням. Доброго дня! Це свіжий випуск програми «Крок у рок». За мікрофонами Ярослав і Віта Кондратенко. І сьогодні у нас непростий ефір. Гість даного ефіру – український музикант, мультиінструменталіст, вокаліст, композитор, лідер гурту «Воплі Відоплясова» Олег Юрійович Скрипка. Thank you.
Доброго дня. Доброго дня і, ну, дня турбулентного. Це, причому я дуже-дуже давно в Вінниці не був. І в мене така сталася історія, коли я давно виступав в Вінниці. В концертній залі, десь в центрі, я зламав ногу, пошкодив ногу в Вінниці. От, і потім була довга перерва, що я до вас не приїжджав. От приїхав сьогодні і от зірвався концерт по зрозумілій причині. І причому ми мусили були з колективом спочатку їхати до саундчеку військову частину, щоб поспівати військовим, поспілкуватися, підтримати їх, а потім вже на саундчек і ввечері концерт. І ми їхали в центр Вінниці, щоб зустрітися з організатором, зустрітися з військовими, які нас мусили супроводити до військової частини, і от і туди прилетіла ракета. От, і це буквально за 15-20 хвилин до нашої зустрічі, і організатор потрапив в реанімацію, і от така історія. А в мене ще така штука, що ми проїхалися з колективом по Європі, ну, грали концерти, підтримали там переселенців, зібрали коштів чимало на допомогу Україні, і приїхали в Україну якраз, щоб зустрітися з військовими, зіграти пару концертів. І для нас ця подія, ну, мусила бути ключова така. От, і така трагічна сталася історія. Саме сьогодні ви мали зіграти концерт на підтримку дітей для клініки Охматдит. Ну, от, як знаково, ми мусили зібрати кошти на підтримку дітей для дитячої лікарні Охматдит, те, що в Києві знаходиться. І ракета, яка прилетіла в Вінницю, вона прилетіла саме в дитячий центр. От що цікаво. Дуже такі речі, скажімо, ну, такі важкі і трагічні відбуваються. І концерт не відбувся. Але, тим не менш, життя продовжується, і концерти ще будуть. І, звичайно, кошти будемо збирати на дитячу лікарню. Ну, власне, завтра у нас вже в Києві буде концерт. Сподіваюся, що все буде добре. Зберемо коштів і передамо все ж таки на Охматдит. Як ви зараз себе почуваєте? А ми якраз до цієї точки не доїхали, там, де відбувся вибух. Це буквально там 15-20 хвилин. І ми, ну, запізнилися, ну, це дорога. Тобто, організатори були вже вчасно там на нас чекали. Така штука. І що це, ну, центр міста, там людне місце. Ну, почуваємось, як? Це все важко сприймати з одного боку, а з іншого боку, ми ж вже не перший день війни переживаємо. Тобто, ми, українці, вже загартовані. Ми і бачили і лиха, і бід багато, але з іншого боку, це ще ж і не перший рік війни. Тобто, і були на передку, і були під обстрілами ще з 14-го року. То розуміємо, що це таке. Власне, ну, зараз у нас які стан у всіх українців? Безумовно, всі хочемо перемоги, але війна не закінчується ніяко. Ну, тяжко. Треба просто йти вперед, робити кожен на своєму місці, що можемо робити, йти далі, і перемога обов'язково буде.
далі, ми з Майами, Орлі, на світа Азов. Озера Шоцькі звуть, приваблює Алубка. І хвилі нас купили, ми героїв розсаго. Долає далі сяві близок наша шлюбка. Сонце ріє лице, радує це, полюбляю тебе, відпустка. От саме то відні, і чарівні, то подоби мені. Тіло хвиля несе, радує все, обираю тебе, відпустка. Незабаром у ті дні запалені, подарує мені. І сонце ріє лице, радує це, полюбляю тебе, відпустка. От саме то відні, і чарівні, то подоби мені. Нещодавно ми спілкувалися з Іваном Леню. Як він потрапив до вашого відео, Лазня? У нас таке рок-товариство, рокери, музиканти, мої колеги, яких я люблю, поважаю, ми спілкуємось, зустрічаємось на концертах і не тільки. А з Леню, з Іваном, по-перше, в мене була така ідея записати військову пісню «Столітню давності «Зродились ми». От. І я запросив і Івана Леню, і Сергія Тонченця, і Тараса Компаніщенка, і Тараса Чубая. Я і ще хлопці були, і там і Фагот був. От, і коротше, і Сашка Полужинського я запросив. От, ми в місті разом заспівали цю хорошу пісню. Вона мала дуже хороший результат. А потім я з Іваном там іноді зустрічаюсь, кажу там, Іван, ми там. Я згадав, чому це відбулося. Все. Значить, і ми коли записали цю пісню, я своїх колег запросив до себе в лазню на дачу, яка от не так давно була захоплена орками. Там жили орки на моїй дачі. От на ту дачу я запросив своїх колег, і ми там, в лазні, це взимку було якраз після водохреща якраз. От, і ми там опарилися добре, і потім я вирішив зняти про свою лазню і, власне, кліп, а пісні було вже там років 30 більше. Пісня давня, пісня дуже давня. Ми її аранжували, зробили. Я кажу, Іване, пам'ятаєш ту лазню? Хочеш, щоб ми цей... І попарилися, і знялися в кліпі. От він погодився, та і ми там з ними, якби, потішилися і знялися. Я йому дуже вдячний Івану. От, і слава Богу, що у нас все ж таки є таке братство музичне, рокерське, є хороші музиканти. От і сподіваюся, що після війни будемо робити події, спільні концерти. Я знаю, що в них ювілей мусив бути в Палаці спорту в Києві. Не відбувся у нас, ювілей не відбувся. От, але після війни обов'язково будемо робити фестивалі, і будемо виходити на одну сцену, і будемо ще разом співати класних пісень. Oh,
35-річчя гурту ви потішили нас цікавеньким відео, де на вокалі був ваш син Устим. Розкажіть про це. Ну, ми кілька років писали альбом. Ми, до речі, його таки не дописали. Альбом наш і тут такий приємний цей досвід був, якраз військова пісня «Зродились ми». І було вирішено, ну, мої всі діти ходять в пластунську організацію, вони всі пластуни. І я знаю, що є дуже багато хороших історичних пісень пластунських, бо пластуну там ці організації «Пласт» більше, ніж 100 років. А нема нічого такого зафіксованого, записаного. От я поговорив з музикантами ВВ, я зробив аранжування, музику написав і взяли старий текст. І Устим заспівав цю пісню, і ми ще з пластунською організацією реально збори пластунів, ми їх здійсняли. Це якби документалістика, там реально документальні кадри, як вони там гуртуються, це там якби вправи на виживання, там таке все їхні збори. Ось. І ще додали документальних кадрів не старовинних, а тих, як пластуни, як вони ходять в гори, які там походи в них, там ще інші кадри. Ми назбирали і цього змонтували. Змонтували цей кліп. І якраз скільки він рік тому вийшов цей кліп, якраз перед самою війною. От і це і для українців також важливо, що ми такі живемо важкі часи, але наша надія, наше майбутнє і наші діти. От і ми мусимо транслювати якби і нашу енергію, нашу любов нашим дітям і передавати. Скажімо, на долю старших людей. Може, ми не змогли цей квітучий цвіт побудувати в Україні. Може, нам не вистачило часу, може, не вистачило енергії, може, не вистачило нашого ресурсу. От. Але наше сподівання, наша віра, наша любов, що діти це обов'язково зроблять. Тому що чим далі ми живемо в Україні, чим там більше ми сприймаємо таких тяжких ситуацій, які відбуваються в нас, навколо нас, в нашій країні, тим більше віри, очікування, що все одно розквітна Україна. І дійсно, це треба відправляти нашу енергію, нашу всю любов нашим дітям, що вони побудують прекрасний світ в Україні.
91 і 8 FM. Програма, яка знайомить вінничан з популярними і маловідомими рок-гуртами. Крок у рок. Можливість поринути у світ сучасної музики, познайомитись з її виконавцями, провести час з задоволенням. Нагадуємо, це свіжий випуск програми «Крок у рок». За мікрофонами Ярослав і Віта Кондратенко. Гість даного ефіру – український музикант-мультиінструменталіст, вокаліст, композитор, лідер гурту «Воплі Відоплясова» Олег Юрійович Скрипка. А чи правда те, що вам довелось винайняти цілий літак для зйомки відео «Новий рік»? Ну, я відкрию таємницю, що наш партнер був МАУ, от, і ми ж там частину кліпу знімали на Кіпрі, вони нас туди відвезли, а той літак, в якому ми знімали, він не літав. Він просто був в Борисполі, але там серйозно нам дали доступ. І реально стюардеса знімалася в кліпі. Тобто це все було на серйозному рівні. І там доступи такі ж самі складні, як на серйозний військовий об'єкт. Там ми якісь там заяви писали, ми проходили через рамки, щоб туди потрапити. Так що літак був справжній, і все було по-справжньому, все було серйозно. А за який час було знято відео? Адже помічено багато локацій. А локацій було багато, ну, 2 дні ми на Кіпрі знімалися, там з різними локаціями. І одна локація – це була біля літака і в літаку, тобто це вже в Борисполі. Це, 3 дні, власне, було зйомки. Уп-уп-є-є, уп-уп-у-є-є. Козюля, крижані блищить куль, муха стуже в калюжі, овий новий рік. Так хочеться люлі, тут похмурі бабулі, а менці знову дуля, привіт, новий рік. Олівішка в кафешці, гуляю нарешту, на дуду пешку, маскарад новий рік. Маскарад не вщухає, геловін все триває, Джокер щиро вітає, вуля, новий рік. Загально, нас ковбаси щоранку, каже мені за баганку, давай, новий рік. Параної немає, просто хочу впадаю, там андруєм трамвай, гуляю, новий рік. Відкрили портали, караоке волали, санітари поклали, диспансер, новий рік. Три жаки подолали, бармутику вживали, холодцем заїдали, дроботан, новий рік. Абритарита. Грошля, зима, п'янка, захола, тебе лехе, часи заболи. Грошля, зима, п'янка, захола, тебе лехе, часи заболи. Чому у вас змінився басист у 2017 році? Ну, це, скажімо, коли колектив такий з давньою історією, дуже-дуже важко зберегти оригінальний склад. І, крім Rolling Stones, по-моєму, вже нікому не вдалося зберегти оригінальний склад. Це залежить від людей. І люди сьогодні однодумці, а завтра вони вже, якби кожен розвивається в своєму напрямку, і вони вже мислять по-різному. І з оригінального складу нас пішов гітаріст Юрко Здоренко. І це був початок 90-х років. Якщо ми створилися в 76-му, років через 5, через 6 після початку пішов Юра Здоренко, тому що він себе бачив тільки в сольному проєкті, і в ВВ він себе не бачив. От, і тоді я на себе взяв якби права керівника і кажу, тоді я буду відповідальність за колектив. Я буду відповідати за колектив і писати музику, і домовлятися за концерти і тому подібне. От, і в
18-му році. Ну, але у нас там був ще період, ми поїхали до Франції, від нас пішов оригінальний барабанщик, у нас було два французи в колективі. Ми повернулися в 97-му році з Франції, і був короткий період, півроку, у нас оригінальний склад знову повернувся, і до нас і барабанщик, і гітарист повернулися, от, але потім все ж таки гітарист пішов, взяли іншого гітариста, я розказував, як воно все було, щоб ви знали вже. І потім багато-багато років, і у нас не в 17-му році, а ще раніше пішов Піпа, тому що він вирішив теж займатися сольною кар'єрою, в нього гурт «Атрактор», от, а потім вони з Юрою Здоренко зібралися в колектив, який називається «Борщ». Ну, тобто це так, ну, скажімо, якщо в «Оплі Відоплясова», де я є співаком, елемент панку, який був в самому початку в «Оплі Відоплясова», додалося ще багато інших складових, і там якісь філософські, ліричні речі, то Юра і Саша вирішили робити такий автохонний панк, такий рутс, повернутися до коріння. В них така була ідея. От. І ну, Саша сказав, що це його там думка піти з колективу. Це не в 17-му році, це було раніше. І ми взяли басиста, у нас басист був Олексій Мельченко в колективі. Наприклад, він знімався в кліпі «Відпустка». Олексій Мельченко з нами знімався. От, і ще, може, там, да, і знімався в кліпі «Мана». От, і потім в кліпі «Щедрик» він знімався. От, і потім Олексій Мельченко, скажімо так, трішечки прибухнув от, в один час. І нам терміново треба було їхати на гастролі в Європу. А він загубився в Туреччині, там по сіньки, грубо кажучи. От, і дуже миттєво я знайшов от Миколу Усатого. І Микола настільки без жодної репетиції, він зіграв прекрасно в ВВ і так прижився. І от, ну і тепер от Микола з нами. Дітка ніч верталася, зіркою металася. Стежки вишивала з краю в край. З милою милуюся, ніяк не націлюймося, та й вела дорога через гой. Рученьки, ніженьки, підхоплю та поцілую. Ніжненька, квітонька, гарнесенька моє. З-під курчан та із лісу лютий вовка вискочив, не мене, ай милу кляти бив. Рученьки, ніженьки, підхоплю та поцілую. Рідненька, зіронька, гарнесенька моє. Ай-яй-яй, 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 ай-яй-яй.
Як ви зустріли Текляте 24 лютого і що робили напередодні? 23-го я був собі вдома, сидів і пару повідомлень отримав з привітань з Днем армії. Я був здивований. І, ну, і от чесно, і тобто одна киянка, там жінка, з якою ми там працювали, організатор концерту, мені там з Днем захисника вітчизни. Я їй відповів: ви серйозно? Це 23-го я два-три повідомлення отримав. Такий, ну, я просто був шокований. А 24-го ранку я був, ну, в своєму ліжку, вся родина, ми були в Києві, от, і, в принципі, як багато-багато українців, по-моєму, по статистиці 85% я не вірив, що буде війна, хоча нас попереджали. Ну, от, і, ну, вибухи, ну, тепер я знаю, що це ППО наше спрацювало, київське. В той момент ти не розумієш, що відбувається. Реально страшно. От, і, ну, якби порадилися, що робити родиною. Ну, ідея була тікати і лишатися, звичайно. От, і, ну, вирішили всі лишатися. Спочатку подивитися, як розвиваються події. Потім, от, трішки згодом, на початку березня вже почалися в мене благодійні концерти. Спочатку якраз в лікарні Охмадит я зіграв концерт, а потім вже в теробороні, потім ЗСУ, там, ну, так і все. Якби, так. Ну, лишилося в Києві, слава Богу, що якби війська відійшли від Києва, ну, дай Боже, що все буде добре. Через який час ви прийшли до тями і вирішили, що треба щось робити? Ну, ми, якраз ховаючись в підвалі, в перші дні війни ми написали пісню, і мені мої хлопці допомагали, діти, ну, героям слава пісня, там, репчик такий легкий. От це вже, ну, якби сольна робота, тому студії ніяких не було вдома, записані треки, там я відправив гарному діджею, от він зробив хороший трек, зняли самі кадри, там змонтували все, і, ну, і вже там пішла робота. Я бачу, що це важливо, що це, що працює. От потім, коли перші зустрічі були от в Києві, я бачу, що це важливо, що є музиканти в Києві, що є якесь життя, тому що, ну, перші дні війни всі сидять по підвалах, порожнє місто, і, ну, це жах, це, ну, як фільм жахів. Людина мусить жити, і мусить бути життя, і мусить бути пісня мусить звучати обов'язково. Слава Богу, пісня зазвучала, і були можливості, знайшлися і музиканти. Ну, оригінальним складом ВВ протягом війни було складно грати, тому що гітаріст Євген пішов в тероборону, а басист Євген, він з мамою, там мама там важка, хвора, там, ну, так. От, і я почав сольно їздити, а потім там зустрілися з іншими музикантами, і от ми з молодими музикантами, Микола Усатий, наш оригінальний басист, приєднався, і ми вже почали їздити по військових частинах. Навіть вдалося з'їздити в Одесу і з'їздити в Дніпро. І, до речі, коли в Одесу ми поїхали, теж був приліт, ракети, відмінився концерт, ну, так, як він замислився, але ми все одно до військової частини ми потрапили. До військової частини ми потрапили, і якби потім в травні місяці от нас запросили в тур, і ми поїхали в тур по Європі. І в Європі ми зіграли десь біля 30 концертів, зібрали десь біля півмільйона євро, зібрали, от в тому числі і на Ахмадит, і на ЗСУ, там і інше. Просто це різні організатори, різні фонди. Ну, от, і зараз от приїхали, хотів в Вінницю потрапити, щоб... Я зараз замислююсь, може, дійсно ми до військових ще встигнемо, я не знаю, подумаю. Верткий бадьорий каяк, пірнаю вириву. Хай, грай, грай, хвиля, наче крила, нас унесе вітрило. Перловий виблиск на воді, я погукав тебе грайливо. Пірнай, ще поки молоді. У
у жваву хвилю. Хопа, братан, я знаю, ти не ботан, гриби. У вирі події колі чвари надії штармило. Б'ємось круті, не моби боги світі добря. Ми світло орда, і нас накрило. Ваші побажання нашим слухачам та захисникам. А я давно не був в Вінниці, і як не дивно, це протягом тих років війни, і от зараз півроку от такої активної фази війни Вінниця розквітає. Це дивно, і це взагалі дивна властивість українців, що от ми в такі тяжкі часи ми можемо розвиватися. І от я зараз проїхався Вінницею в центрі, розкішна річка, ну просто місто курорт. Ну красота, дійсно, такий потенціал у нас в Україні, в нашій в містах і в наших людях. Тому я вінничанам бажаю розкрити наш потенціал, от здійснити наші мрії, зробити місто ще красивіше, ще розвинутіше, ще більш гостинним, яким воно зараз є. От я бажаю нашим військовим наснаги, обов'язково здоров'я і міцно здоров'я, перемоги. От і ще я хочу там подякувати всім нашим українцям і нашим військовим за те, що ми в такі тяжкі часи ми гуртуємось, ми кожен робимо свою справу на своєму місці, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Олег Скрипка. Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться!
велику суть, для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь, ти вір небес Україну, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь, ти вір небес Україну, нам Україна вище понад все. Це був свіжий випуск програми «Крок у рок». За мікрофонами працювали Ярослав і Віта Кондратенко. Гість даного ефіру – український музикант-мультиінструменталіст, вокаліст, композитор, лідер гурту «Воплі від Оплясова» Олег Юрійович Скрипка. До нових зустрічей в ефірі! «Крок у рок» на 101.8 FM. Програма, яка знайомить вінничан з популярними і маловідомими рок-гуртами. «Крок у рок» – можливість поринути у світ сучасної музики, познайомитись з її виконавцями, провести час з задоволенням.